Урочисті заходи шанування южинських ескулапів розпочались із виставки декоративно-прикладних робіт, виготовлених руками самих медпрацівників. Люди у білих халатах довели, що вміють не тільки піклуватися про здоров'я южниців, але й мають неабиякі творчі здібності. Надзвичайно красиві вишиті ікони, картини з натюрмортами, роботи вишиті бісером. Не залишили байдужими гостей свята і речі, зв'язані крючком. Як розповіли нам майстрині Южненської міської лікарні, такі роботи приносять їм справжню духовну гармонію. Начала я вышивать еще со школы. Свободно от всего времени, это я так отдыхаю. Многие говорят, вот кто вот знает, что там вышиваю бисером, боже, это же так тяжело, это ж каждую бисеринку пришить. Я говорю, мне наоборот это успокаивает, мне наоборот это нравится, и когда только начинаешь, и хочется дальше, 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 это все вот, именно вот увидеть итог. Професійне свято медиків цього року співпало з 10-річчям заснування комунального закладу «Южненська міська лікарня». За час роботи установи відкрилися надважливі відділення – хірургічне, пологове, анестезіологічне, терапевтичне, які допомагають рятувати не тільки здоров'я, а й життя городян. Вагомий внесок в розвиток медицини в нашому місті вносять і фахівці інших лікарських галузей. Не одна тисяча пацієнтів вже прийшла крізь руки южненських ескулапів. Медикам у їх нелегкій праці, своїми порадами, неоціненним досвідом готові прийти на допомогу і ветерани лікарського фронту. Бажані в першому ряду присутні на нашому святі наші ветерани. Люди, які присвятили життя в охороні здоров'я. Люди, які присвятили життя здоров'ю людини. Люди, які віддали свою більшу частину свого життя служіння охороні здоров'я. Велика і сучасна лікарня з якістю обслуговування пацієнтів та надання медичних послуг є однією з найкращих в області. Про цей заклад піклується як головний лікар міста, так і органи місцевого самоврядування. Завдяки спільним зусиллям у лікарні вдалося зібрати висококваліфікований колектив. Уважаємо друзі, уважаємо працівники медицини, я з огромним удовольствием хочу вас всіх поздравити з вашим професіональним праздником, пожелати вам удачі, счастья, здоровья, хорошего настроения. И хочу выразить огромную благодарность вам за ваш труд, за вашу работу, нелегкую работу. И я хочу сказать, что вы держите марку работника медицины города Южного, потому что вы лучшие, и на вас равняется вся область. Цього дня для медичних працівників міста звучали не тільки теплі слова. З яскравими святковими номерами у якості подарунка виступили творчі колективи Палацу культури «Дружба». Професійне свято, чимала кількість медпрацівників отримала грамоти та подяки. Відзначали й колектив відділень, які спільною працею досягають певних результатів у лікуванні пацієнтів. Так, почесну грамоту головний лікар міста вручив молодому, але дуже перспективному фахівцю у галузі стоматології Вікторії Плахотній. З 2007 року мене взяли ще як молодого, можна сказати, неопитного спеціаліста, але благодаря дуже відзивчому колективу інтернатури я тут проходила, вони мені дали ази, навыки, а дальше уже опыт, опыт, опыт. Очень неожиданно, очень приятно, что твоя работа оценивается. Більше 20 років улюбленій професії присвятила Світлана Городицька. Бажання лікувати присутнє їй було ще з дитинства. В іншій ж сфері жінка себе не бачила. Не злякали і важкі трудові будні в медицині, де кожен день зустрічаєшся з чужим болем та розпачем. Що я працюю в стаціонарі, і це відділення терапевтичне. К нам привозять больних з різних патологій, тяжелих больних, з острим інфарктом міокарда, з нарушенням мозкового кровообращення, з гіпертоническими кризами, з бронхіальною астмою. Люди в основном пожилого возраста, они требуют больше внимания, подхода, даже такого психологического внимания. Вы не жалеете, что работаете в этой сфере? Нет, я не жалею. Я вообще, сколько себя помню, я всегда хотела быть врачом. Завідуючи пологовим відділенням довелося двічі виходити за відзнакою на сцену Палацу культури. Наталі Лапі за невеликий період часу цілком вдалося реалізувати себе у сфері медицини. Перша грамота, звісно, була сюрпризом, тому що я не знала, що я отримаю грамоту. Це дуже приємно. Друга грамота
она больше, конечно, для коллектива, и мне очень приятно, что вот тоже, как и все отделения, наш коллектив отметили. Хотелось бы очень сказать большое спасибо девочкам, которые у нас работают, потому что без них у нас не было бы такой как бы сплоченной работы, дружеского і доброжелательного настроєння в колективі. Професійне свято, на яке так чекали працівники медицини, відбулось. Грамоти вручені, слова подяки сказані. А попереду трудові будні та щоденна клопітка робота. Найкраща нагорода за яку – це здоров'я Южниці.